Всіх вітаю, мене звати Денис Золотаренко, я студент групи КНТ-120 СП, і я хочу вам продемонструвати презентацію моєї дипломної роботи. Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмне забезпечення багатокористувацької гри. Об'єктом дослідження є процес розробки комп'ютерних ігор. Предмет дослідження – програмні засоби багатокористувацьких комп'ютерних ігор. Мета роботи – розробка програмного забезпечення багатокористувацької комп'ютерної гри. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Для інтерактивних розваг та розвитку користувачів останнім часом активно використовуються комп'ютерні ігри різних жанрів. Останнім часом активно використовуються багатокористувацькі комп'ютерні ігри як різновид відеоігри, у якій одночасно бере участь багато гравців. У наш час існує досить багато багатокористувацьких ігор, проте деякі з них є досить складними, в інших реалізовано досить примітивну графіку. Суттєвим недоліком наявних комп'ютерних ігор, як правило, є необхідність оплати, що в деяких випадках робить неможливим їх використання серед деяких користувачів. Тому актуально є розробка програмного забезпечення багатокористувацької гри. На цьому складі сформульовано функціональні вимоги до програмного забезпечення багатокористувацької гри. Для створення багатопрограмного забезпечення багатокористувацької гри обрано мову програмування C++, яка є мовою програмування низького рівня, дозволяє створювати високопродуктивні програмні застосунки та має засоби для розробки програмного забезпечення комп'ютерних ігор. В якості ігрового двигуна для створення програмного забезпечення багатокористувацької гри обрано Unreal Engine, що підтримує розробку на мові C++, яку обрано для створення комп'ютерної гри. З безкоштовним є безкоштовним та дозволяє створювати ігри для великої кількості різноманітних платформ, апаратних платформ. На слайді 8. Зображено структуру програмного забезпечення багатокористувацької гри. Як видно з діаграми, основними класами програми багатокористувацької гри є ігровий режим, ігровий персонаж, контролер гравця, здатності персонажу, ігрова сутність. Ігровий режим – це IQ Pro Game Mode. Ігровий персонаж – це IQ Pro Game Mode. Контролер гравця – IQ Pro Player Controller. Здатності персонажу Archer Ability, ігрова сутність U-Main Game Inst. Загальну схему функціонування програмного забезпечення багатокористувацької гри подано у вигляді діаграми прецедентів. Як видно, в якості акторів програмного забезпечення багатокористувацької гри зареєстровано гравця. Адміністратор, незареєстрованого гравця та систему. Незареєстрований гравець може зареєструватися завдяки функціям системи. Зареєстрований гравець може увійти до системи та грати в ігровому середовищі. Діаграма діяльності програмного забезпечення багатокористувацької гри зображена на слайді 10. Діаграма станів зображення на цьому слайді. Після запуску програмного забезпечення багатокористувацької гри користувачу необхідно авторизуватись. Для авторизації користувачу необхідно на головній формі програми ввести логін та пароль. Незареєстрований користувач повинен пройти процес реєстрації. У процесі гри користувач має можливість обирати персонаж, яким він буде грати. Для цього користувачу необхідно зі списку обрати персонажа відповідно до його бажаних можливостей, сила атаки, здатність до захисту та інше. Виконано тестування швидкості програмного забезпечення багатокористувацької гри. Результати тестування програмного забезпечення гри можна вважати позитивними, оскільки отримані характеристики підтверджують зручність ігрового процесу для користувача. Крім того, підтверджено відповідність характеристик програмного забезпечення вимогам технічного завдання. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки комп'ютерних ігор. Інші висновки наведено на слайді. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.